Шанс на друге життя отримали чотирилапі у притулку для тварин у Виноградові. Зараз тут утричі більше собак, ніж заплановано. Аби вийти з ситуації, обгородили парковку та газон і запустили сюди пухнастиків. Побудували його у рамках міжнародного проєкту спільно з поляками, а саме з притулком у Жещові. Розрахований на 50-60 собак орієнтовно, а наразі тут 161 собака. Щоправда, вже тут буде на одну менше. Саме прийшли вибирати собі чотирилапого друга нові господарі. Що, яку б ви хотіли, що? Велику, файну. У нас усе вдома, у хаті, а великі люблять, це файні такі. Ми любимо дуже собачок. Просто так жодну тварину не віддадуть. Лише на певних умовах, закріплених у договорі, що дає підставу проконтролювати, чи собаку справді гідно утримують. Скажіть, будь ласка, чи є у вас умови утримання собаки вдома? Так, є. Де буде жити собака? У вольєрі? Буде утеплено? Ви розумієте, що ми на ланцюг собак не віддаємо, це однозначно. Ви розумієте, що має бути повне харчування. Не дай Бог ніякі кістки, не макаронні, хлібобулочні вироби, не то, що їсте ви. І має бути вільний вигул для собак, має бути огорожене подвір'я. Ви гарантуєте це все, бо ми даємо договір собаку обов'язково. Ми пишемо ваші дані і паспортні дані, і обов'язково маємо право на перевірку. Центр поділений на зони. Якщо парковка не пристосована території, а лише тимчасове рішення, то вже окремі вольєри, місце для стареньких собак, карантин – все облаштовано як годиться. Усі карантини у нас двохкімнатні. До кожного приміщення виведена вода, є освітлення, є каналізаційні утворення для зливу. Собаки ділять собі так. В одній кімнаті вони їдять і сплять, друга – для туалету. Борти зроблені спеціально високими, аби цуценята не могли вийти. У карантині тримають собак після дегельментизації та прививок, а коли не працюють імунітет, їх випускають до когорти. У корпусі передбачена і міні-клініка для тварин. Тут кожна собака зі своєю історією. Ось це кавуля, її прихистили після серйозної травми. Її збила машина. Ми називаємо її спинальниця. Чому? Тому що вона не може ходити. Їй постійно потрібен догляд. Їй постійно потрібно годувати. Годуємо її котрі 3 години, тому що вона їсть дуже мало. Ми проводимо їй масаж, тому що її потрібно підіймати. Проводимо маніпуляції, тому що потрібно за нею переберегати. Наразі такі собаки дуже важко таких собак виходжувати, тому що багато людей просто їх. Навіть просто усипляють. Просто треба казати людям, що є приюти, куди можна привозити таких собачок. А також люди можуть самі виходжувати таких собачок, тому що вони теж хочуть жити. А ще передбачили склад під собачий корм. Тут майже 250 кілограм. От зараз взимку, коли холодно і корму більше йде, майже 60 кілограм в день. На місяць нам потрібно майже 2 тонни корму, улітку трохи менше. За останній воєнний рік з харчами для собак допомогли міжнародні партнери. Досі постачають корми з притулків Польщі, Угорщини, Чехії. Ще й передають на передову та деокуповані території, аби і там чотирилапих підгодовували. Тут, як бачите, аврал. І люди, от у нас обидва фельдшери звільнилися. І важко, навантаження велике. Усім важко справлятися. Планувалося, що фінансуватиме притулок Виноградівська міська рада. Знову ж таки, війна внесла свої корективи. Такого типу центри в Європі виживають за рахунок пожертвувань. І ми минулоріч також. На 2/3 – це зарплата, енергоносії, медикаменти. Частково оплатила міська рада, а корм на 33% за рахунок гуманітарної допомоги. І в цьому році плануємо не витратити ні копійки з бюджету. Загалом у понад 3 мільйони гривень за рік обходиться утримання притулку. Тут працює щодня по 4 працівники – фельдшер, адміністратор, доглядальник за тваринами і хтось із керівництва. Основна функція на момент створення – гуманним способом знизити чисельність безпритульних тварин. Відлов, стерилізація, вакцинація – обов'язково. Через велику кількість покинутих собак функціонуємо як притулок. Пан Артур каже, за час війни змінилося все. До цього і не знали, що можуть містити тут стільки собак. Виявилося, можна, адже стоїть завдання врятувати якомога більше тварин. І неважливо, чи то покинули собаку, чи то віддали, бо не могли взяти з собою. А ще нужда спонукала шукати партнерів, благодійників, викручуватися із ситуації. До слова, наразі налагоджують контакти для передачі чотирилапих у притулки за кордон. А у планах на мирний час облаштувати тут зону і для котів.